через забор. А нет. Я думал, все на мой мяч. Остаток делайте за игру, хорошо, для игры, только мы за мячом. Да-да-да. Видно, за игрой дойти за мячом. Вот он, Мир. Thank you.
наших чотирьох. Добре, значить. Буду знати, коли ти Я знаю.
Так що станчик, то тобі ще може провести. Може вообще не вийде. Може вообще не вийде. Станчик, тобі ще не вийде. Yeah.
Я не буду знімати другий матч, мене батарея теж знімає. Хорошо, а що там мала і тата, де вона? Хорошо, добре, давай. Передзвониш мені, добре? Ой,
сяде. У цьому. Коман лев! Чисте трибуна. Всі дуже мучать трибуна. Оце от він це ще стояв м'яч. Вот там стоїть. Так, лучше було б краще. Це точно було реально. Ну так, тому що він ще так не прокотився. А як там батарея?
Ні, ну я не, ну якщо ми що, ох, як сильно б'ємо хліб, то представте собі, як сильно б'ємо. Йому б не розрішили би грати по щитки. Thank you.
Мища. Чуй, мам, давай, ой, будь скажи, там,
Я 17 лет.